Вітаю, друзі! Володимир Зеленський закінчив своє східне турне і повертається додому до проблем, внутрішніх проблем, які він не хоче вирішувати, не вирішує і які його дуже дратують. Так, ми всі розуміємо, йому більше подобається фоткатись, зустрічати, тиснути руки, щось обіцяти і щось підписувати, замість того, щоб займатися рутиною, важкою рутиною, яка могла б допомогти Україні. Я його розумію. Це складні речі, але він на це підписався, коли пішов президентом. Хоча його коментарі або заяви говорять про те, що він і досі з 2019 року не сильно порозумнішав і подорослішав. Є великий інтерес до обміну воєнним і безпековим досвідом, заявив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Сирії Ахмедом Аш-Шарі. І тут дуже цікаво. Воєнним і безпековим досвідом. Ні, логічно. Наш президент дійсно може розказати про безпековий досвід, який він має. Наприклад, як якісно підготувати країну до повномасштабного вторгнення. А готувати її треба через підготовку до шашликів. Хоча відверто я не зовсім впевнений, що цей досвід будуть якось залучати. А про воєнний 100%. Він може розказати, як створити 3000 ракет до кінця року, які схеми можна зробити на дронах. Окремою темою повинні бути 3000 ракет до кінця року, як це пообіцяти не зробити і потім навіть не вибачитись. Ну і звісно, він може розказати, як запропонувати блекаут в столиці ворожої тобі держави, якщо ця держава зробить блекаут в тебе. Ну він же в Москві зробив чи ні? Тож, чому ж він може навчити? Ну це окрема історія. А от президент Сирії може розповісти йому дійсно, як різати голови опонентам, як зносити президента-диктатора, як... Там багато чого цікавого. Ну і тоді Володимир Олександрович може, якщо перейме цей досвід, вже не ботів надсилати на тих, кого йому не подобається, або не фальсифікувати справи проти, як це було, детективів НАБУ Гусарова та Магомеда Расулова, не переслідувати з використанням ДВКР, СБУ, журналістів, як це було з Бігус.Інфо, або політиків, як це було зі мною, а перейти до кардинально радикальних методів, які використовував пан Аш-Шарі. І от тут головне, щоб не дуже він цим захоплювався, бо Україна не Сирія, може закінчитися геть інакше. Взагалі, я чув думку, і це без перебільшення, що це історичний візит. І з цим я погоджуюсь, якщо особливо в Україні всі питання були вирішені, а Україна займалася б східною експансією. І це було б важливо. Мовляв, перший президент воюючої України особисто їде до арабських столиць, які ще 1,5 року тому були союзниками Москви. Це розрив геополітичного шаблону. Мабуть, не такий сильний розрив, як підписання безпекових договорів з Албанією чи Ліхтенштейном, чим теж відмітився Зеленський. Мабуть, не такий розрив, як саміт миру, після кого повинен був наступити мир, або щось інше. Але, давайте відверто, як яскравий тролінг росіян, це дуже влучно. Але більше, бо не зрозуміло, що Україна може запропонувати Сирії, і Дамаск нам, скоріш за все, буде пропонувати пару меморандумів, ні про що, як з той же самою, наприклад, не знаю, тим же самим Ліхтенштейном, або з той же самою Албанією. І єдине, що нас може потішити, те, що на болотах будуть дуби палати. Оце дійсно позитивно, але на цьому все. І давайте казати чесно, що тут є проблема, тому що потенційно ми можемо досягнути результату, якщо будемо розуміти, що їм потрібно, що ми можемо дати. Але ж такої стратегії у Зеленського немає. Ну, тим більше, що він, як сказав, я не можу мислити стратегічно. І ми це бачили неодноразово. Хоча, давайте відверто, він не те, що мислити, він інколи заявляє такі речі, про які вже казав геть протилежне і забув, що він це казав. Бо сподівається, що люди, як ті рибки гупі, вже за декілька секунд все забувають і чекають нову локшину на вуха. Наприклад, зараз він сказав, що я на 100% переконаний, що росіяни хочуть повністю нас окупувати. Це заявив Зеленський 5 квітня 2026 року. До речі, тут я з ним згоджуюсь на 100%. Ні, я серйозно. Це не часто буває, але тут я погоджуюсь. Дійсно, нарешті прозріння, нарешті
Президент зрозумів це. Нарешті його мозк зміг осилити цю думку. Нарешті йому вбили це розуміння. Чому я кажу так? Тому що він каже зараз: На 100% переконаний. переконаний? Точно. А що ж було раніше? Бо тоді Зеленський був впевнений. Забули? Нагадаю вам, це він каже про Путіна. Я впевнений, що він мене зрозумів. Дуже прозоро зрозумів. Здається, що коли такий контакт, очі в очі, ти одразу розумієш, хто перед тобою, що за людина, попри всі дані розвідки. Мені здається, що він мене зрозумів, і він розуміє, що треба закінчувати війну. Це побачив в очах Путіна Володимир Зеленський 11 лютого 2020 року. Забули? А я пам'ятаю. І, до речі, досі не бачив вибачень за цю маячню. Це теж пам'ятаю. Хоча йому пояснювали, що дійсно хоче Путін. Але розумові здібності нашого президента закінчилися, ну, скажімо так, на рівні подібних заяв або інших. Буде долар по 45, буде хаос, буде війна. Отут пророк. Тут вгадав на 100%. Як пообіцяв, так і вже зробив. Майже. Долар ще не 45. Але готовий забитися зараз, що буде більше. Так от, а ще він дещо вважає. Теж забули? Я вам розкажу. Нагадаю, верніше. Пам'ятаєте, коли він сказав 19 лютого 22 року за 5 днів до повномасштабного вторгнення? Коли ми говоримо про Російську Федерацію, це цілий народ. Тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу. Знаєте, той самий випадок, коли Химко, мовчи. Мовчи, Химко. Взагалі, йому тут ще один є варіант. Йому треба мовчати, щоб дурнім не виглядати. Бо коли він мовчить, виглядає більш-менш, ну так, нормально. Взагалі, заяви Зеленського – це окремий вид мистецтва, такий реальний генератор випадкових заяв і поток абсурду, який замішаний на театру якихось, не знаю, фантасмагорій. Бо він каже не те, що є, а те, що він хоче вірити. До речі, дуже щиро радий, що Зеленський не вірить в пласку землю, бо він міг заявити і про це. Розумові здатності його якраз на тому самому рівні. А ці думки і заяви він генерує на рівні своєї компетентності і підготовки. На жаль, на превеликий жаль, рівень його підготовки і компетентності, попри 7-й рік у влади, залишається на рівні його підготовки на каналі 1+1 у Ігоря Коломойського і в клубі веселих і кмітливих в Москві у Маслякова. Він не сильно змінився з того часу. Ну і тим більше, що старого собаку новим досвідом, новим фокусом не навчиш. І тому він і далі там, як там, не лох, нічого вам не повинен, ну і далі. До речі, от він робить заяви на всі ці теми. А скажіть мені, будь ласка, а по одній темі він хоч щось заявив? Напишіть в коментарях, заявив чи ні, що Зеленський, наш верховний головнокомандувач, сказав з приводу вбивства військовослужбовців ТЦК у Львові та ще 2 наступних нападів з використанням ножа. Він хоч щось сказав, він хоч когось засудив, когось підтримав, він комусь щось запропонував, він закликав суспільство до чогось, він закликав до чогось. Ні? Нічого. Все так само? Залишається як є? Тож ститься сказати хоч щось, не здивований. Бо про все інше йому напишуть, а тут вони стяться щось говорити, бо втратять остатки рейтингу, який ще в нього залишається, але втратить в будь-якому випадку. Це і так вже зрозуміло. І розумію, що нічого нового ми від нього не почуємо. Хоча будь-які заяви або обіцянки будуть так само, як з блекаутом в Москві 3000 ракет до кінця 25-го року. Нічого не буде. Шоумен залишився шоуменом. І коли ви чуєте заяви про те, що таке гучне турне, ну да, турне гучне і могло бути доволі ефективним. Але згадуючи 28 підписаних безпекових угод з країнами, я розумію, ми побачимо нові угоди, нові меморандуми, і на цьому все. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео і дякую, що залишаєтесь з каналом. До речі, я був би в захваті, якщо б помилився в своїх прогнозах по Зеленському, але поки що жодного разу не помилився. От так.
А вас ще хочу попросити підтримувати Збройні Сили України, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, підтримувати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Гуртуємось разом. Тоді все буде справді Україна. Па-па.